В Україні починається епідемія грипу, через яку вже почали закривати навчальні заклади на карантин. Школи нашого міста, Славути, ще не перевищили порогового рівня захворюваності, але тісно до нього наблизились. Зі слів лікаря-епідеміолога, для того, аби тимчасово припинити навчання у школах, необхідно, щоб заклади освіти проаналізували відвідування дітей. І у випадку, коли відсутніх через хворобу школярів буде більше 20%, органи освіти зобов'язані звернутись до органів самоврядування з проханням припинити навчальний процес. На сьогоднішній день, зі слів медиків, лише одна школа у місті досягла 20% порогу захворюваності. Хоча не виключено, що хворих дітей значно більше. Але через, якщо можна так сказати, безпечність батьків, частина випадків захворювання, принаймні на ГРВІ, лікарями не фіксується. Діти лікуються батьками самостійно, а до лікувального закладу приходять вже відносно здоровими для того, аби взяти довідку. Як розповіла Людмила Косячова, на території України сьогодні циркулюють два пандемічних штами грипу – H1N1 і H3N2, які небезпечні передусім своїми ускладненнями. Серед найсерйозніших – вірусна пневмонія, що може виникнути вже на другу-третю добу від початку захворювання. Тож дуже важливо знати і розрізняти симптоми грипу та ГРВІ, про які далі. Як же захистити себе і своїх рідних від грипу і застуди? Лікарі радять терміново зробити щеплення від грипу, адже саме вакцинація є найефективнішим методом профілактики. Звісно, ідеальний час для щеплення – за 2 місяці до початку епідсезону. Однак не пізно його зробити і зараз. Важливо також знати, що щеплення проти грипу можна робити дітям, починаючи з 6-місячного віку. Отриманий імунітет зберігається в організмі людини від 6 місяців до 1 року.